Усім, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас 30 липня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати доволі непоганий гібрид під назвою Apriom. Цей сорт в мене в колекції вже плодоносить 4-й рік. Дуже він мені подобається, але подобається він мені, коли він повністю зрілий. Ось отакий. Коли з нього все тече, коли він м'якенький. Коли ось отакий він, зараз покажу, ось. Як будто би вже спілий і продавлюється, але є невелике але. Він не має смаку. Оце кажу тим, хто каже, що він такий-сякий на вкус. На смак, точніше. На смак він повинен бути отакий гарячий, як пиріжок. О, от тоді він буде смачний. Ось отакий вигляд має. Оце на сонці гілочка, вона вже виспіла. Тут же можна їсти. Ось ця гілочка, та що більш в тіночку, ні. Цю ми будемо чекати ще тиждень. І вона буде спіла. Загрузка, бачите, яка на дереві добра. Ми вирощуємо черенок для продажу. Черенок гарної якості на цьому сорті. Ми більш орієнтуємося не на врожай, а на черенок. Але плоди теж нам якби трохи цікаві. Хочеться поштувати смачнішими сортами і плодами. Що можу за нього сказати? В першу чергу, цей сорт є пізній. Цей сорт дуже класно уходить від весняних приморозків, коли цвіте абрикос. У нього цвітіння десь іде після усіх інших абрикосів. Тобто, якщо попадають абрикоси під заморозок, це ні. От були заморозки. Один заморозок був мінус 9 при цвітінні. Всі абрикоси померли, а цей цвів уже після заморозки і був з хорошим врожаєм. По морозам. Витримує морози до мінус 26 градусів, мінус 28. Урожай може бути дуже-дуже слабкий. Брунька підмерзає. Ну а так по болячках потребує, як всі інші сорти, обробок від маніліозу. Звичайно, від клястера спіріозу. Три обробки по-любому зараз треба робити, щоб в нас були такі гарні абрикоси. Якщо не робити, будуть гнити, будуть іще при цвітінні осипатися і нічого не буде. Залишу в описі, чим я обробляв в цьому році всі свої абрикоси, схему обробок. Кому буде цікаво, подивитись. Зараз нарву, положимо на ваги і продегустуємо цей сорт. Можу сказати, що він дуже соковитий. Ось надавлю, гляньте, ось отак він повинен бути, тоді він буде смаковитий і класний на смак, а не зелений. Зелені куштувати можуть люди, ті, хто купляє в магазині, бо в такому вигляді цей абрикос ніяк не довезеш до прилавок. Він помнеться, подавиться, товарного вигляду не буде. Понятно, що от такого абрикосу от в такому стані, в технічній зрілості, потрапляє на прилавки магазину. Ну, смаку він не має. Так що думайте. Зараз будемо дивитись, який він на смак. Так, давайте побачимо, яка вага в цього сорту. Цей сорт не є крупноподним, але вага все одно доволі непогана. При тому, при всьому, що загрузка була непогана на дереві. 70 грамів, 68, 76. Такий вигляд має абрикос Apriom. Він такий трохи неправильної форми, трохи бугристий. На сонці буде з отаким ось вираженим рум'янцем.
Це вже перезрівшись. Вот. Ну, ось де. Ось на сонці отакий буде. Ось. Оце на сонці. Якщо будуть в тіньочку, то буде десь отакого кольору. Так, давайте зараз розріжемо, знайдемо. Ну, це м'якенький. Самі виспівші плоди. Бо зелені дегустувати я не маю. Ну, вважаю, що немає ніякого смислу. Ось. Оце вже коли розрізаєш, і воно отак ось все чвакає, капа. От тоді вже можна куштувати. Оце ще таке, як трохи зеленуватий. Якщо для привозки, треба рвати, звісно, тверденький, щоб він був. Так, ну давайте розлупаємо ще. Блін, залив віси нафік. Ну, кісточка в нього, бачите, не відділяється. Дуже соковитий, гляньте. Оце коли ось стільки соку, ось стільки. От тоді треба тільки куштувати всі фрукти. Тоді буде весь смак і аромат присутній у них. Пробуємо на смак. Класний смак, дуже класний. М'якуш така. Шкірка хрустить. М'якуш трохи є маленька кислинка, трохи-трохи. А так він дуже солодкий, дуже ароматний, дуже сочний. Ну, такий небольшой огляд по даному сорту Apprium. Кому відео сподобалось, будь ласка, підтримайте канал лайком або коментарем. Є живці черенки для окольоровки, для зимньої прививки. Кого сорт цей зацікавив, можете писати на Viber, будемо реалізовувати. А так, всім дякую за увагу, всім пока-пока, до нових зустрічей.